Україна стане членом Європейського Союзу. Це, якщо коротко, головний підсумок саміту ЄС, який відбувся в ніч на п'ятницю у Версалі, у Франції. Звичайно, є деталі щодо того, коли, як саме. Це важливо. Але це все ж не найголовніше. Про це розповімо далі. Дуже коротко. Найголовніше – це те, що заявка України на членство, яку президент Зеленський, прем'єр Шмигаль та спікер Стефанчук разом підписали та подали до Брюсселя 28 лютого 2022 року, спрацювала. І цей день справді став історичним для України, адже саме за цією заявкою зараз Євросоюз розглядає не лише перспективу, а по суті процедуру набуття Україною членства у ЄС. Зараз минулої ночі зібралися всі президенти та члени урядів держав Європейського Союзу для того, щоб вирішити, що робити з цією заявкою. Річ у тім, що Україна порушила канони, порушила процедури, які є в ЄС. Але до цього всі поставилися з розумінням. Тому що насправді процедури, канони і правила порушила передусім Росія, коли напала на нас. По суті, був після того зруйнований весь світовий порядок, всі світові правила, все те, до чого звикла Європа. У нинішній ситуації треба діяти терміново, з цим погодилися всі. І крім того, з того, що ми чули після саміту і заяв лідерів, всі погодилися із тим, що Україна точно є європейською державою і точно стане членом ЄС. Утім, є нюанси. Нюанси полягають у тому, що не всі готові прийняти Україну вже ближчим часом. Відразу підкреслю, ви точно чули про те, що президент Зеленський просить, щоб Україна стала членом ЄС вже завтра. Це все абсолютно нереально. Ну, тобто, це нереально навіть суто через те, що Євросоюз, його структура така, що не можна прийняти будь-яку державу вже завтра, навіть якщо вона до цього готова. Україна ще й не готова, тому що не адаптовані стандарти, ну і звісно, через те, що йде війна. Радше я рекомендую вам, коли ви чуєте від президента, від прем'єра, будь-кого іншого, від українських політиків про те, що Україна має стати членом ЄС от сьогодні, вчора, завтра, це просто на першу чергу торгівля. Тобто торгівля з ЄС, попросити більше, щоб отримати стільки, скільки хочеш. А по-друге, підняття ставок, скажімо так. Тобто збільшення риторики для того, щоб нас почули. Як ми оцінюємо прийняте рішення? Дуже просто. Треба сильніше. Це не те, що ми чекаємо. Бо якщо ми будемо просто проситися, а не вимагати, то цілком ймовірно, що і почути не будемо. Зараз нас почули. Євросоюз погодився перестрибнути через внутрішні процедури і почав розгляд української заявки на членство, навіть попри те, що формально ми не мали права її подавати. І зараз головна дискусія точиться щодо того, як довго її будуть розглядати. Поки що саміт ЄС ухилився від відповіді на це запитання. Чому ухилився? Тому що немає згоди. І добрий, справді добрий сигнал для нас, для українців, це те, що хоч згоди немає, але більшість на нашому боці. Кілька європейських лідерів підкреслили, що на саміті дійсно була тверда, навіть переважна більшість тих, хто хоче запустити процедуру членства для України якнайшвидше і за найшвидшою процедурою. Але річ у тім, що у Європі це рішення ухвалюється консенсусом, тобто мають бути згідні всі. Кілька держав поки що не дали своє слово «так». І я підкреслюю слово «поки що», тому що, знову ж таки, це слово також підкреслювали наші європейські партнери. Знову ж таки, один з найбільших друзів України, президент Литви Гітанас Наусєда, який сказав, що «да, надання Україні кандидатства і швидкого якогось шляху, ухвалення швидкого треку до ЄС було би ідеальним, але на це не було згоди поки що. І він каже, що ми сподіваємося, що ближчим часом інші лідери ЄС змінять думку. Те саме сказав прем'єр Словенії Януш Янша, який сказав, що Україна вже заслуговує на більше. Але зараз цей консенсус ЄС лише збирається. Євросоюз має зробити більше. Має зробити більше для нас, для України і для себе. Ми це очікуємо. Всі європейські народи очікують. І найголовніше – це те, що навіть ті держави,
які кажуть про те, що трек має бути стандартним, не обмежують його тривалість. І цілком імовірно, що просто навіть не ухвалюючи якихось офіційних додаткових рішень, нас запустять по пришвидшеній процедурі вступу до ЄС. Ви точно спитаєте, а хто ж такі ті, хто не хоче Україну в Євросоюзі швидко? Відповім, ви не здивуєтеся. Перш за все, це німці. Вони не надто публічні із цим, але така думка від них виходить постійно, і джерела у Брюсселі кажуть, що саме від них є основна, не можна сказати, загроза, але перепона. Німці надто люблять процедури, і вони ще не звикли до того, що світ змінився. На другому місці, або навіть на першому, якщо ми говоримо про публічність, це Нідерланди. Да, ті самі Нідерланди, які у 2016 році намагалися заблокувати навіть українську угоду про асоціацію. Але і тут є добра новина. Зараз, під час цього саміту, вперше від 2016 року, Нідерланди погодилися про те, щоб у рішенні саміту не згадувати про той референдум. Тобто, той етап ми пройшли. Все, ми на новому етапі. Ми зараз на шляху до вступу в ЄС. Що нас чекає? Зараз Єврокомісія почала так звану процедуру оцінки, яка, до речі, абсолютно не врегульована в законодавстві ЄС. Вона, як вирішать швидко її робити, так і зроблять. І от ця процедура оцінки має закінчитися, сподіваюся, що ближчим часом, і майже впевнений, що це буде, практично впевнений, що це буде цього року, якщо не буде якихось політичних перепон. І після цієї оцінки Єврокомісія точно скаже, що Україна відповідає критеріям того, щоб бути офіційно проголошеною кандидатом і розпочати переговори. Є нюанс. Переговори про вступ офіційні, тобто ця процедура переговорів, не розпочнеться, доки тут триває війна, активна війна. Це реальність. Про це, власне, знову ж таки казали всі. Про це казав і президент Франції Еммануель Макрон, який був господарем цього саміту у Версалі. І це, звичайно, зараз завдання номер один. Закінчити війну. Да, до речі, нагадаю вам про те, що Європейська правда на нашому відеоканалі постійно розповідає про те, як Захід допомагає Україні боротися із російськими загарбниками, про те, що нас чекає на шляху до ЄС. Лайкніть це відео, якщо вам воно здалося цікавим, це допоможе нашому каналу. І підпишіться, якщо ви ще не підписані. Так от, повертаючись до питання війни. Звичайно, ніхто не буде гальмувати нашу заявку доти, доки останній солдат не піде з території України. Тому що не забуваємо, що Крим – це Україна. Буде обов'язково знайдений компроміс. Просто зараз неможливо його шукати, поки орки ще так масово перебувають і гинуть на нашій землі. Коли ми відіб'ємо основні атаки, буде знайдений компроміс щодо того, коли починати переговори. І ще ви цілком можете спитати, мабуть, чули про те, що разом з Україною подавали свої заявки Молдова і Грузія. Таким собі паровозиком прикріпилися до України. Бо Україна подала 28 лютого, вони подали 3 березня, подумавши кілька днів, ну і вирішивши застрибнути у цей потяг. Що ж з цими заявками? Для нас, насправді, дуже важливо, що у рішенні саміту ЄС ці країни не перераховані поруч з Україною. Рішення присвячено саме нам, саме нашій державі. І лише в останньому абзаці йдеться про те, що навіть не саміт, а керівний орган нижчого, більш нижчого рівня, Рада ЄС, теж надіслала їх заявки на оцінку. Чому це важливо? Це означає, що нас не поставили, не зліпили з ними в один пакет. І особливо це важливо через те, що в Євросоюзі є майже консенсус, майже одностайність щодо того, що Грузія зараз, на жаль, насправді, на жаль, але не відповідає тому, щоб переходити на статус кандидата. Оскільки у них справді є серйозні внутрішні проблеми, серйозні проблеми з демократією, по суті, внутрішня політична криза, яка триває вже понад півтори роки. І через це про те, щоб з'єднувати Україну з Грузією, не йдеться. Така ідея звучала на початку, як кажуть, і дуже добре, що її відкинули. Для нас це насправді плюс. Що буде з заявкою Молдови, до кінця не ясно.
Цілком можливо, що їх також затвердять разом із нами, і це для нас може бути плюсом. Не тому, що ми так маємо дбати про наших сусідів, маємо, так, звичайно, але навіть із егоїстичних мотивів. Річ у тім, що для Молдови, точніше, разом з Молдовою, за нею, буде працювати також група її лобістів у Євросоюзі. Та ж Румунія, яка, ну, румуни – це та ж нація, та ж мова, та ж, ну, по суті, та ж спільнота. Тому для Румунії дуже важливо підштовхнути Молдову. І у ситуації, коли наші держави будуть разом цілком, можливо, що нам це також допоможе. Ну, але це рішення ми не можемо передбачати наперед, тому що воно залежить не від нас. Від нас залежить передусім те, щоб коли нам нададуть все-таки статус кандидата і почнуться формальні так звані переговори про членство і виконання умов, які необхідні, щоб ми дуже швидко провели ті реформи, які потрібні для вступу. От від цього насправді буде залежати те, яка буде швидкість нашого просування до ЄС. Не від того, коли ми будемо, як голосно ми будемо вимагати цього у Євросоюзу, а від того, як швидко ми будемо ставати європейськими всередині. А Євросоюз цьому допоможе. Бо вже зараз готується виділення шалених коштів на нашу відбудову. Сполучені Штати вже виділили майже 14 мільярдів доларів. Євросоюз готується виділити найменшу суму, але поки що її не оцінює, тому що невідомо, як багато руйнувань доведеться відновлювати після того, як орківська навала піде з України. Але це станеться обов'язково. Ми переможемо. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!